Як найшвидше у дипломатичний спосіб завершити війну у Сирії, закликали під час 73-ї генасамблеї ООН глави МЗС семи країн: США, Британії, Франції, Саудовської Аравії, Єгипту та Йорданії. Про це йдеться у спільній заяві, оприлюдненій на сайті британського уряду. В ній підкреслили, що сирійський конфлікт вже триває сім років. Загинули сотні тисяч людей. Мільйони змушені покинути свої домівки. Дипломати наполягають на політичному врегулюванні конфлікту та закликають ООН і спецпосланця по Сирії Стафана де Містуру якнайшвидше скликати конституційний комітет, який почав би працювати на, над новою сирійською конституцією, і відтак закласти основи для проведення виборів. Доповідь про вже виконану роботу необхідно представити у радбезі ООН до кінця жовтня.